Бути першим – це крок за кроком, приймаючи виклик, вдосконалювати себе, долаючи відстань, робити ще крок. Перша гільдія. Будь першим. Друзі, сьогодні та завтра ми проводимо на теренах клубу «Стенфорд» перші всеукраїнські календарні змагання, які тут відбуваються. Але я вважаю за потрібно подякувати перш за все нашим військовим. Усім нашим військовим, які роблять отакі події, такі наші маленькі свята взагалі можливими і можливим наше відносно мирне життя. Вітаю всіх! Давайте проведемо все гарно, красиво, порядно, весело. І так само, без підранків, без втрат. Через 2 дні зберемося тут і привітаємо оплесками наших переможців. Хай виграє найсильніший. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «Трофей». Радий вас привітати з стрілецького комплексу «Стенфорд», Обухів, Київська область. Чудова погода. Зареєструвалось 110 учасників змагань. Це дуже потужно. Друзі, перші всеукраїнські змагання, які проводить «Стенфорд». Тож, друзі, змагання розпочались, проходячи повз третій майданчик, я почув аплодушки, підходжу, а аплодують Максиму Сазанському. Макс, вітаю з першим четвертаком на сьогоднішніх змаганнях. Це дуже потужно, друзі. Ну, по-перше, ми з Максимом хотіли подякувати власнику цього стенду, який нам подарував Константин Півоваров. Такий красивий стенд, дуже потужний. Виконаний в європейському стилі. В якому європейському? В Європі треба ще рівнятися. Повчитись до того, що власники стендів роблять у нас в Україні. Максе, як тобі враження від сьогоднішнього змагання? Ну, по-перше, я як ніхто розумію, скільки сюди вкладено душі, роботи, часу. І це низький уклін власникам цього стенду, тому що вони подарували київській спільноті стрілковий такий чудовий об'єкт. Люди мають можливість гарно тренуватись, змагатись, відпочивати, до речі, тому що не тільки це стрілецькі майданчики, це, звісно, і вся повністю інфраструктура, де можна відпочити, отримати задоволення. Він так і називається клуб стрільби та відпочинку. Да. Тут дійсно можна половити рибку, відпочити в лазні. Є шикарні будиночки з усіма умовами. Тобто приїхати, відпочити, набратись позитиву і навчитись, саме головне, правильно стріляти. Клятий ворог сьогодні нагадав нам, що він поруч, що його
наміри не змінились. Тобто треба, друзі, треба бути зброєю на тилі. Змагання наші продовжуються, тільки початок. Попереду дуже і дуже багато і цікаво. Ну, як я вже на шикуванні сказав, що на переможців чекають дуже цікаві призи. Тобто, друже, треба поборотися. Є за що боротись, але перший четвертак – це дуже гарний заділ. Все сприяє тому, сприяє сьогодні погода, сприяє вітер, сприяє дружна атмосфера навколо. Налаштування польотів просто суперове. Можна постріляти, не тільки позмагатись, а взагалі отримати задоволення від того, що ти робиш. І маєш хвилинку перепочити і сьогодні позмагати зі своїми друзями. У рамках всеукраїнських змагань з компакт-спортінгу, які проходили на території клубу стрільби та відпочинку «Стенфорд», телеканал «Трофей» організував особливу подію для друзів, партнерів та всіх поціновувачів активного відпочинку. Метою заходу було не лише підтримати учасників змагань, а й дати гостям можливість зануритися в атмосферу спортивного азарту та драйву. Гості заходу мали змогу взяти участь у різноманітних активностях. Практична стрільба по рухомих мішенях під керівництвом досвідчених інструкторів. Це була унікальна нагода спробувати себе у точному спорті, що поєднує концентрацію, швидкість реакції та витримку. Стрільба з нарізної зброї. Для тих, хто прагнув відчути серйознішу вогневу міць і випробувати себе у стрільбі з високоточної зброї. Тест-драйв автомобілів Mitsubishi Motors. Відвідувачі мали можливість особисто випробувати новітні моделі позашляховиків, подолавши трасу з перешкодами, що була спеціально підготовлена для демонстрації можливостей авто в екстремальних умовах. Захід подарував присутнім незабутні емоції, можливість спробувати щось нове та активно провести час у компанії однодумців. Що, друзі, поруч зі мною майбутній майстер спорту України Юрій Демцюра. Друзі, людина, яка цей спорт дуже і дуже не тільки поважає, а і закоханий в нього. І донька стріляє, Марія. Ну, Марія майстер спорту. Ти як часто тренуєшся на своєму стенді?
Ну, тренуємося. Люди приїжджають. Дякую за те, що ти говориш, що я колись майбутній майстер спорту. Ну, в цьому році. Це багато авансів, але будемо старатися. Напевно, ми раді цього щось і робимо. Так. Але, звичайно, те, що ми розвиваємо Зелений Гай, це завдяки тому, що Марії це подобається, Марія стріляє. Буквально вчора вона повернулася з Франції, з навчання. І прямо вчора вечором приїхали, каже, я їду в Обухів на змагання. Кажу, ну то що, поїхали. Так. Тут гарне місце, гарна природа. Добре, а скажи мені, будь ласка, як твої сьогоднішні результати? Бо я бачу в руках у тебе зовсім інша рушниця. Да, не це... та, що була в тому році. Це пираці. Дружина подарувала мені пираці. Бо з ДТ-11 я не міг нічого зробити майстра спорту. Надіюсь, може, з цього ж зроблю. Чому? Ми коли в Вінниці з тобою змагались, то ми там забор дуже гарно влучали. Я кажу, це один єдиний стенд, де я приїжджаю до друга Михайла і там завжди можу влучити хоча б забор. Що, я хочу побажати гарного настрою. Дійсно, це дуже гарна справа, це вміння стріляти. Ще, напевно, тисячний раз повторюсь. На сьогоднішній день всі хлопчики та й дівчата повинні бути зброєнуті. Цього клятого супостата Кацапа ми нікуди не дінемо. Він завжди буде поруч з нашими кордонами. Тобто треба вміти тримати зброю в руках і, не дай Боже, коли прийдеться, вміти її так застосувати, щоб ти залишився живий, а твій ворог здох. Ми обов'язково переможемо, бо з нами правда і з нами Бог. Слава Україні! Героям слава! Друзі, спорт – це для людей активних, які люблять драйв. Вони багато їздять. Ну, до речі, стрілецький спорт, майже 80% стрілків – це мисливці. Ну і дуже багато серед них і рибаків. Бачимо, сьогодні з нами присутній кемпер. Пані Юлія, чарівна дівчина, з якою ми ще познайомилися років 8 назад, тому, до воєнних. Це був перший, я пам'ятаю, ваші кроки. Це був Ібіс, Кубок Ібіса, ви вже тоді вивозили. Початок. Да. Але було дуже-дуже цікаво. Ну, сьогодні ми вже маємо дуже досконалий варіант кемпера. Я бачу вас в Фейсбуці, підписан, і бачу, що дуже багато їх продається за кордон. Так, це вірно. 90% це 90% експорт, 26 зараз, країн, там, де ми продаємося. Ну, якщо можна, я думаю, що нашому глядачеві, а ми маємо свою нішову аудиторію, це все ж таки рибаки, це все ж таки мисливці, їм буде дуже цікаво. Будь ласка. Це X-Line Premium, це наш флагман продажів в Європі, в Україні також. Кемпер поділяється на 3 частини. Це кухонна зона, спальня і вантажне відділення. На кухні ви можете бачити, тут є плита, є місце під холодильник, є мийка. Повноцінна маленька кухня. Це автономний маленький будиночок на колесах. Мультитул такий для мисливців, для туристів, для рибаків, для той, хто займається там хайкінгом, серфінгом. Тобто, активні люди, які люблять свободу у відпочинку. Це центральна панель управління. Тут видно зарядку акумулятора, управління світлом, всі різні розетки, 220, 12, USB, рівень води. Тобто можна відчувати себе досить автономно, як вдома. Да, як тобто вдома. Виїхав. Навіть музика є тут у нас. І телевізор я заглядав. Так, в цьому, здається, є телевізор. А скажіть, будь ласка, отут під холодильник 25 літрів холодильник, компресорний, в 2 режимах, як холодильник і як морозильник працює. І скільки бак води? 60 літрів стаціонарний бак води, можна ставити додаткові баки десь по 30 літрів з боку, ще по бокам. Ну і можна душ прийняти? Звісно. Не тільки ж? Абсолютно. Лієчка є, так? Лієчка є навіть гаряча вода.
Тобто можна абсолютно бути комфортно. Ставиться спеціальна така кабінка душова, як маркіза збоку. І туди можна вставити біотуалет і душ. Ну і спокійно собі в якомусь дикому місці або на кемпінгу скрізь, де загалом наш кемпер, він в принципі там на відсотків, мабуть, 80 це люди, які люблять кудись виїжджати в дикі місця абсолютно. Скажімо так, ми вже звикли до тих кемперів великих, коли він одразу і машина, і кемп. Ми трошки по-іншому. Інша направленість, але скажу так, що в наших умовах, я думаю, що він більш пристосований до життя. Бо виїхати, знайти місце, де, по-перше, проїхати на ньому, дуже складно. А цей, напевно, проїде скрізь. Я бачив тест-драйв його. Дуже сподіваюся, що буде можливість нам, телеканалу «Трофей», виїхати чи на полювання, а може на великий спортинг. Це ж полювання. Я думаю, що це без проблем. І ми покажемо його вам дійсно в дії, поживемо дня 3 і будемо ділитися своїми враженнями. Тут у нас знаходиться місце під вебасту, тут немає, але в цілому він можна тут встановлювати дизельний автономний обігрівач вебасту 2 кВт. Зона спальні. Матрас на 2,05 на 1,40 м, ортопедичний, під матрасом є ламелі, тобто, в принципі, зручно, як вдома. Тобто ви виїжджаєте на природу, а відпочиваєте як вдома, в своїй спальні. Є шафки для речей різноманітних, є гачечки, є підстаканники, сіточки для речей, є світло. Я почув 2,05, тобто з моїм 1,86 м можна витягнути ноги і відчувати себе дуже комфортно. Ми його, спочатку було 1,98 м. Ми його десь у 2023 році зробили фейсліфтинг перед Дюссельдорфом, повністю змінили цю модель. Навіть трошки форма змінилася. І ми багато збираємо зворотнього зв'язку з різних країн. Щоб удосконалити. Щоб удосконалити, так. І у нас там Фінляндія, Швеція, Норвегія, там зріст такий трошки вище середнього. І це постійно було таке питання нагальне, і ми змінили довжину. Тут автомобільний карпет, можливо, щоб була алькантара. У нас, до речі, зараз якраз на виробництві кемпер там на Данію готуємо, він весь в алькантарі. Тобто, в принципі, маленький будиночок. Якщо встановлюєте вебасту, дизельний опалювач автономний, без питань може обігрівати, тобто можна їздити в холодну пору року, там кудись на полювання, буквально 2-3 хвилини. І тепло. І тепло стає. А яка вага його? Десь від 500 до тонни 300. Цей десь 750 кілограмів. В цій комплектації? Так. Ми ще не розповіли про... У нас тут є другий поверх. Другий поверх? Другий поверх. Тобто, в принципі, можна вмістити глобально 5 людей легко. От у нас там пару днів назад приїхав кемпер з оренди, люди їздили в Норвегію. То вони їздили з 2 дітьми дорослими і 2 дорослих. Тобто 4 дорослих людей. Спокійно 10 днів їздили в Норвегію, шикарно відпочили, задоволені. У них якраз була така палаточка і кемпер. Поруч зі мною людина, перед якою я хочу зняти капелюха. Женя, дякую тобі за все, що ти робиш. Друзі, Євген Денканич, 3-я штурмова, людина, яка з перших днів цієї повномасштабної жорстокої війни стала на захист. І, до речі, у нас багато стрільців, які з перших днів пішли захищати. Женя, наскільки тобі, як військову, спорт допомагає військовій службі? З самого початку я пішов на війну, вже будучи більш підготовленим.
ніж інші. З розрахунку дати людям, які не стріляли, час на те, щоб вони підготувалися. Якщо пам'ятаєш, я стріляв одинаково влучно як з рушниці, так і з гвинтівки. Так. І це саме ці моменти, саме це відчуття, що ти влучний, що в бою, що ти переможеш, дає впевненість і дає відчуття того, що ти іноді драйву, який доводить до абсурду. Але ж сам факт, що якраз стрілкові навики дають впевненість. Але це було до того моменту, коли почали працювати FPV-дрони і скиди. Причому на оптоволокні. Да, і на оптоволокні, да. І зараз виникла необхідність вчити хлопців. Тому що, як ми побачили за статистикою, наші кращі стрільці, кращі бійці почали гинути від дронів, які являються дрібною рухомою ціллю, до якої вони не були готові. А зараз взагалі Збройні Сили України перепрофілюються, намагаються навчити своїх солдат збивати цю небезпеку. Небезпека дуже потужна. Знаємо, що на сьогоднішній день 70% втрат це саме більше вже навіть більше дрон. І в зв'язку з тим, що у нас, і, на жаль, у наших ворогів з'явилось більше FPV-дронів, на оптоволокні не працюють реби. Тут тільки працює механічне пошкодження, а це гладкоствольна рушниця. Саме чому? Бо стріляються дробом там нулями можна, одиничкою можна, і тоді шанси є влучити. Ми проводили експериментальний відстріл. Ми встановили, що на дистанції до 40 метрів дрон збиває практично будь-яка дріб. Тобто від номера 3 оптимально до номера 4-0. Тобто до 40 метрів вона працює гарно. А є у військових, я знаю, що дуже багато приїздять на стенди, якщо є можливість. І їх тут навчають, залюбки навчають, всі наші стенди, які ми маємо на теренах України. А саме в частинах вже взяли цей досвід. Є машинки, є тарілки, є інструктори, котрі вчать стрільби по тарілці. Тут проблема, з інструкторами проблема. Оскільки більшість інструкторів і військових, вони вчилися стріляти по стаціонарній цілі з нарізної зброї. По нерухомій цілі, там навики зовсім протилежні від навиків і техніки стрільби по рухомій цілі. В зв'язку з тим, що немає інструкторів, немає кому це передати бійцям, і тут підготовка буксує. Хоча вже активно почали бригади шукати машинки, звертатися до спортсменів для того, щоб вони допомогли, роз'яснили. І починається робота в цьому напрямку. Вивчають зброю, вивчають набої, підбирають набої, тобто йде в цьому напрямку рух, але з запізненням. Це все потрібно було зробити ще півроку тому. Але я знаю, що деякі наші спортсмени, до речі, Іван Терещенко, тобі вітання. Знаю, що Ваня він живе цим, сам по стану здоров'я не може йти воювати, але дуже потужно допомагає, навчає, виїжджає, накупив машинок, їздить і навчає військових. Так і треба робити, друзі, бо це дійсно життя. Ми це чуємо з перших уст. Людина, яка безпосередньо вже 4-й рік приймає участь в бойових діях. Наш спонсор хотів відзначити нашого видатного військового Женю Денканича за те, що він зробив до нашої неньки України. І робить на захист. Да. Пані Лілія, що ви приготували? Женя, ми хочемо відзначити вас відпочинком, тому що це надважливо, щоб ви були повні сил, щоб ви були вмотивовані. Була можливість відновитись трішечки. Так. Це Монако. І щоб ваша сім'я була батальйон. з вами поряд. Я міняю ротацію. Дивіться, це відпочинок в наших апартаментах в сонячній Болгарії, таке місто Помор'я.
новий ЖК з басейном на першій береговій лінії. Неділя відпочинку для вашої родини і для вас. Однако. Дякуємо. Однако. Так, ну а це ж сам сертифікат, друзі, наскільки я розумію. Такий чудовий сертифікат, да, компанія Мегатур вручає Євгену. Да. Ну і що, Женя, дійсно, якщо буде можливість, я думаю, що він буде вам в нагоді. Дякую. Дякую. Що ж, друзі, і дійшла черга до Mitsubishi. Друзі, ви знаєте, з цією маркою в мене пов'язано дуже і дуже багато. Це був перший автомобіль, який я купив у 2001 році в салоні. Це був Pajero Sport другої генерації з бензиновим мотором, який у мене пройшов Крим і Рим, і де тільки він не бував. І все дуже потужно пройшов і залишив у мене дуже гарні спогади. Тому коли місяць чи півтора назад компанія Mitsubishi мені дала на тест-драйв Pajero Sport, з радістю його взяв, потестили, поїхали на Полтавщину, в екопарк Попівка, випустили оленя в живу природу. Ну і машина їздила не тільки по трасі, а їй довелось і помісити багнюку, що вона ще раз довела, дуже гарно справляється. Ну, а поруч зі мною сьогодні красень. Це L200 з самої останньої генерації. Ну і людина, яка сьогодні зробила свято всім нашим спортсменам і гостям, тобто тест-драйв по бездоріжжю. Трошки забруднилися. Трошки забруднились, тому не звертайте, це все правильно, це не антураж, це так прийшло сьогодні попрацювати. Якубович Олександр. Дуже приємно. Пане Олександре, я дуже хотів би, щоб якщо з нами стоїть сьогодні поруч L200, його плюси, чим відрізняється від попередників? Бо це ж яка генерація L200? Ой, по генераціях, здається, четверта, але були рестайлінги, можу помилятися. Які переваги? Ну, скажімо так, це достойний нащадок своїх попередників. В автомобілі Mitsubishi L200 поєднані всі інженерні здобутки компанії Mitsubishi за багато років. І досвід ралійних чемпіонств Pajero. Так. Якщо пам'ятаєте, це унікальні були історичні події. Якщо я не помиляюсь, ніхто їх не перевершив досі. Ви маєте на увазі Париж-Дакар? Париж-Дакар. Я також маю на увазі той ралійний досвід, який мав Томі Мякінен зі своїм Evolution. Легендарна автівка, легендарна команда. І якщо взагалі ми згадаємо історію Mitsubishi, то це той бренд, який доказав, що досконалість постійно допомагає бути краще. Інженерні рішення, які ми здобули в ралійних автівках, ми з радістю передали на більш сучасні, цивільний транспорт. L200 я би не назвав просто цивільним автомобілем, це той автомобіль, який для вас прибирає обмеження. Якщо вам потрібна автівка на кожен день, сучасний L200 це з радістю вам допоможе. Це сучасний автомобіль з системами безпеки, з електропідсилювачем керма, з потужним двигуном, з великим крутним моментом, що дає відчувати впевненість на будь-якому дорожньому покритті. Можливість експлуатувати L200 на дорогах загального призначення в режимі повного приводу – це одна з найкращих переваг, яку ми сьогодні маємо серед конкурентів. На жаль, чи на щастя, не кожен пікап або рамний автомобіль має можливість їздити на дорогах загального користування в повному приводі. Ну, як правильно, там парктайм. Так, парктайм, він, на жаль, для дорог ніяк, бо коли
блокується міжосьовий диференціал, крутний момент між вісями передається в співвідношенні 50/50, і всі автівки з парттаймом, умовно кажуть, втрачають керованість. І на першому, більш-менш серйозному повороті автівка піде з траси. У нас, на щастя, такого немає. Наразі в цій генерації L200 виключно з повним приводом Super Select. Багато з наших клієнтів по-чесному признаються, що вони не їздять на задньому приводі, включають майже з салону 4H, а інші режими вже вибирають, щоб мати переваги на бездоріжжі або на якихось складних умовах, які можуть настати раптово. Знаєте, от зараз почнеться літня спека, а коли в літню спеку ти попадаєш на дощик, то асфальт миттєво стає дуже слизьким. Плівочка зразу, слизька. Повний привід в цьому випадку вже дає трохи безпеки. Так, звичайно, треба думати головою, з якою швидкістю ти їдеш і коли ти крутиш кермо, але автомобіль допомагає. В цій генерації, скажу відверто, за рахунок інженерних рішень стало набагато легше направляти автомобіль по тій траєкторії на бездоріжжі, що тобі необхідно. За рахунок потужного двигуна з крутним моментом 470 Нм в нас є запас потужності, щоб долати майже всі перешкоди. Відчувати себе дуже впевнено. Да, а за рахунок того, що тут вже зробили електропідсилювач керма, оце вся біда, що виникає на колесах під час керування автомобілем на бездоріжжі, вона майже ніяк не впливає на рухи водія. Да, немає віддачі на кермо, ти більше концентруєшся, куди тобі їхати, а не як ловити машину. І сьогодні на тест-драйві наші клієнти, ваші гості, наші гості переконалися, що ці автомобілі ведуть себе дуже впевнено і достатньо мінімального навика водіння, хоча б вміти користуватися автоматичною коробкою передач і знати, де кнопка старт, щоб на цьому автомобілі досягти своєї мети. Що ж, друзі, перший день змагань добігає свого завершення. Спортсмени відстріляли 100 мішені, які повинні були відстріляти за перший день змагань. Підсумки підведемо вже завтра. Тобто 2 дні змагань. Змагання дуже насичені. Сьогодні були присутні всі наші спонсори, всі з радістю позмагали стрільби з пістолета, з карабіна, з гладкою зброєю по тарілках, потестили Mitsubishi, з задоволенням відчули багато гарних вражень від кемперу, дійсно дуже гарна річ. Ну що ж, а погода вносить свої корективи, іде невеличкий дощик, стало прохолодніше, сподіваємося, що все ж таки завтра нам погода посміхнеться, все буде чудово. До завтра.